Там на горі улюблениці. Хто вони? Улюблені бранки повелителя. У ліжку султана веде золотий шлях. І ним проходять тільки найрозумніші. Ідіть за нею. Великий султан Сулейман, увага! Швидко! Сюди, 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 під стіну! Чемно вклоніться, не смійте піднімати очі. Султан Сулейман! Глянь, ну, що з нею. Поможи! Повелителю, нам треба в цей бік. Що я казала, га? Очей не підводити казала? Ти ще й султана на ім'я назвала. І гоп йому в обійми. Ай, чорти б тебе вхопили. Ти хто така, щоби султана на ім'я називати? Ти що, мати йому? Нахаба ти неотесана. Очуняєш, то я тобі влаштую. Та ваш султан красень. Ти навмисно? Ти що, здуріла, Настю? Як це у тебе так вийшло? Я тебе потім навчу, як треба не притомніти. Отже,